Привіт! Сьогодні понеділок, теплий, сонячний, весняний день. І як завжди, о 17:00 з вами пані Наталя ArcelorMittal Кривий Ріг та хвилинка карантинки. І згідно темі нашого дня, сьогодні ми готуємо вдома разом з найкращими учнями, які виражають. Ліза Лагода зварила чудовий весняний зелений супчик з вермішеллю та надіслала смачний колаж страв. Віталік не замаєв, без допомоги дорослих приготував бутерброди і назвав його «Тутті Фрутті Айс Крім». Надя Соколюк приготувала солоденькі кекси, і вона це зробила дуже швидко. Максим Супрун поділився дивовижним рецептом фруктового салату. Максим Горшков навчив готувати справжнє кокосове печиво. А переможцем сьогодні стає Костя Кливець і його найсмачніші сирники. Отже, це понеділок і ми готуємо вдома. Впевнена своїми стараннями, своїми стравами та добрими справами, ви порадували своїх близьких, особливо свою маму. Адже тільки вчора ми відсвяткували День мами, найдорожчої людини в житті кожного з нас. І ми впевнені, що ви приготували незабутні поздоровлення, як це зробив наш постійний учень Артур Яковенко. Есть в этом мире большом так много слов важных самых, но среди всех важных слов есть первое главное «мама». Есть месяц других, он важней, пусть это покажется странным. Апрель, родилась в апреле самая лучшая мама, самая лучшая мама Земли. Самая, мы так гордимся, что именно ты, именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботою нас окружила, и веры своей доброты, и весь этот мир нам подарила. Чудове привітання! Давайте будемо кожного дня робити дуже багато приємних речей для найдорожчих нам людей. А сьогодні приготуємо смачну вечерю. Про цю страву нам розповів Максим Сухий. Починаємо готувати і дивувати наших близьких. Для цього нам потрібен хліб, сир, 2 яйця, сіль та спеції за смаком. Починаємо з хліба. Беремо хлібчик і гарненько вирізаємо серединку. Ось що в нас вийшло. Ставимо пательню на вогонь. Кладемо наш хлібчик. І зараз кидаємо сюди яєчко прямо у серединку. А доки наші бутерброди підсмажуються, натримо сир. Даємо сиру розплавитися і ріжемо лук. І на
наші бутерброди готові. Перекладаємо їх у тарілочку. Один. І два. Додаємо спеції за смаком. Вечеря готова! Дякую тобі, Максиме! А вам усім смачного! І до завтра! Па-па!